На Закарпатті з робочим візитом перебувають лідер партії «Основа» Сергій Тарута та голова партії «Основа» Андрій Ніколаєнко. Під час зустрічі з журналістами розповіли, Україна має колосальний потенціал для росту та розвитку. Для досягнення цієї мети політична партія «Основа» ставить перед собою створення інвестиційного попиту для України та підняття рівня економіки не менше ніж на 10% в рік. На думку лідера партії Сергія Тарути, наша країна має всі ресурси для її подальшого розвитку, потрібні тільки чіткі дії та стратегія. В країні треба більше заробляти, менше вже витрачати неможливо. Сьогодні треба робити сучасну Україну, яка буде конкурентна в світі. Ми ставимо за мету бути 30-ю економікою в світі до 30-го року. І поки це ще можливо. І це залежить від 19-го року. Країна стане успішною, коли будуть розвиватися регіони, а тому для кожної області своя індивідуальна стратегія. Безумовно, що в її основі пріоритет надається створенню нових робочих місць, відновленню спеціальних економічних зон, розвиток туризму та інших галузей. Це має бути спільна робота, яка об'єднає всю еліту, справжню еліту, а не той просто, хто себе цим називає еліту, наукову, виробничу Закарпаття, яка зможе показати Закарпатському регіону ту мрію, до якої всі в якій всі захочуть жити, а не міняти паспорт на угорський, словацький чи будь-які інші, чи румунський. Абсолютно неправильним народний депутат України Сергій Тарута вважає введення воєнного стану в Україні. На думку політика, це рішення жодним чином не вирішує питання Керченського проливу та Донбасу. Каже, це тільки налякало українців та змусило підвищити і без того високий відсоток міграції. Зараз вони загнали себе в кут. Тепер треба президенту якось лікувати медійне суспільство, тому що всі зрозуміли, і рейтинг його дуже впав. І тому зараз пропонують, а давайте зараз закон про ОТГ, яким якраз цим законом про воєнний стан взяли, відмінили. Далі зараз починається, давайте розірвемо договір дружби з Росією. Це тільки для того, щоб зараз якось переключити зір на інші проблеми. Оскільки не були внесені зміни в закон про військовий стан, автоматично введення на будь-якій території означає утискання прав і свобод громадян по всій території України. Відповідно, і в Ужгороді, і в Києві, і в тих 10 регіонах, які сказали, сьогодні без санкції суду може бути арешт, може бути оглянуто будь-яке приміщення, і це всі розуміють. Наступного року партія планує взяти участь в президентських, парламентських виборах та виборах до ОТГ. Натомість розвивати партію на Закарпатті буде банкір з понад 20-річним досвідом роботи Мирослав Гісем. Розповідає, план діє, тож командує разом з успішними людьми, людьми справи, готові показати на прикладі нашої області, як можна досягнути високих результатів. Використовуючи книжку «Доктрину збалансованого розвитку», яка була презентована Сергієм Олексійовичем Тарутою минулому році на бізнес-форумі, яка лягає в основу нашої партії «Основа», де прописані всі аксіоми, всі моменти економічні, всі юридичні аспекти для того, щоб дійсно будувати наше майбутнє, створювати бізнес, створювати робочі місця, розвивати Закарпаття і нашу країну.